Псалом 23. Псалом Давидів. Господня земля і все, що на ній, вселенна і мешканці її, позаков він її на морях і на річках її встановив. Хто зійде на гору Господню? І хто буде стояти на місці святому його, у кого чисті руки та щире серце, і хто не нахиляв на марноту своєї душі, і хто не присягав на обману. Нехай носив він благословення від Господа, а праведність від Бога спасіння свого. Таке покоління у всіх, хто шукає його, хто прагне обличчя того, Боже Якові. Піднесіте верхи свої брами, і піднесіте входи відвічні, і війде цар слави. Хто ж то він, той цар слави? Хто ж то цар слави? Господь сильний і могучий, Господь, що потужний бою. Піднесіте верхи свої брами, і піднесіте входи відвічні, і війде цар слави. Хто ж то він, той цар слави? Господь Саваоф, він цар слави. Амінь.